Жителі села Червоноволодимирівка Новоодеського району б'ють на сполох. Єдина школа в селі на межі закриття. Чому так сталося? Далі у випуску. Червоноволодимирівська загальна освітня школа вважається малокомплектною. Загалом тут навчається 20 учнів. Зараз навчальний заклад має перший-другий ступінь. Втім, все може змінитися. Згідно закону України, якщо в школі навчається менше 25 учнів, її передають на баланс районної ради, яка до цього часу була спроможна фінансувати навчальний заклад. Втім, тепер Червоноволодимирівській школі планують понизити ступінь, тобто залишити тільки молодші класи. Батьки учнів та вчителі від такої ідеї не в захваті. Село наше без школи – це пропащі діви. Тому що це осередок, це серце нашого села, школа. Без школи ми вважаємо, що наше село взагалі не існуватиме. Так як молодь покине його, у нас і так, звісно, її небагато, але все ж таки є. Я взагалі проти, я не розумію цього, тому що я вважаю, що краще нашої школи немає, я її дуже люблю. Тут добрі вчителі, ми, як сказали, тут гарні, ми робимо гарні свята. За коментарями телефоном звернулися до голови Новоодеської районної ради. Ми тільки фінансуємо цю школу і матеріально-технічне забезпечення школи. Добре, тоді чому не продовжити фінансувати школу, чому збирається понизити ступінь? Та діло в тому, що мало ж дітей, ми ж не можемо, откуда ж у нас кошти такі. Клопотання щодо пониження ступеню школи до голови райради надійшло від начальника відділу освіти райдержадміністрації. Зараз йде реформа загальної середньої освіти. І стоїть завдання забезпечення учням якісної освіти, щоб вони були конкурентоспроможні. Учнів старшої школи пропонують перевозити на шкільному автобусі до найближчого навчального закладу, який розташований на відстані близько 8 кілометрів. Враховуючи стан автошляхів, які розбиті вщент, час на дорогу до нової школи збільшується чи не втричі. Будуть ходити у школу тільки осінь і весна. Зимою діти не будуть ходити до школи, це 100%. 100% не будуть ходити до школи. Того, що замете. Голова Новоодеської районної ради запевняє, що кошти на ремонт дороги вже виділені. Остаточна доля школи має вирішитися на сесії районної ради, яка відбудеться 15 червня. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.